Крем довго поглинався, і макіяж знову доводиться робити поспіхом? Спробуй новий крем-основи під макіяж Nivea Makeup Expert 2 в 1. Один – поглинається за хвилину завдяки легкій текстурі. Два – екстракт лотоса зволожує шкіру та дбає про неї. Шкіра ніжна та зволожена. І у тебе залишається час на макіяж. Ти готова до нового дня та компліментів із засобами Makeup Expert від Nivea.